Вітається власний погляд на телеканалі «Рада». Сьогодні, у День української писемності та мови, говоримо про нашу українську солов'їну із кандидатом філологічних наук Дмитром Данильчуком. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. І одразу питання. Українська мова упродовж свого формування зазнавала величезного впливу. Це і Росія, це і Польща, тощо. І дехто визнає, що української мови немає. Це взагалі діалектна форма. Як ви вважаєте? Насамперед, хотів би привітати наших телеглядачів і всю українську громаду із сьогоднішнім святом, Днем української писемності та мови. Сьогодні дуже багато заходів святкових, і загальнонаціональний радіодиктант проводиться, про який ви, напевно, чули, і багато інших. Хотілося б, щоб їх було більше таких заходів, і хотілося б, щоб менше проблем засмучували нас в такі дні, щоб це не було свято із сльозами на очах, як комусь, можливо, здається. Справді, проблем дуже багато. Те, що ви сказали, про що запитали, є таке ставлення в багатьох наших мовців. Ну, я б сказав, що це... погляд, який дуже легко поставити під сумнів, оспорити, тому що діалект має свої риси, сформована літературна мова з погляду мовознавців має свої риси, і ніколи діалект не може піднятися на рівень мови, бо в нього немає сформованої системи мовної ієрархії на всіх рівнях, від фонетики до синтаксису. Крім того, літературна мова – це наддіалектна форма мови. Вона допомагає порозумітися носіям різних діалектів. І в нашій країні носій, скажімо, південно-західного наріччя і носій північного наріччя, якихось говірок, говорів місцевих, можуть порозумітися саме розмовляючи літературною українською мовою. Їм не заважатимуть ті місцеві слова, вислови, словоформи, які, можливо, прикрашають мовлення носіїв цих діалектів, але все ж таки це діалектні форми. Ми трішечки зараз майже надійшли до наступного питання. І, звичайно, що це питання стосовно Сходу, Заходу, стосовно забарвлення української мови. Чи можна в Україні у якихось регіонах знайти якісну літературну мову? І що це за регіони, скажіть? Ну, я думаю, що знайти зразки літературної мови можна, безумовно, але це будуть, якщо сказати по правді, більшою мірою це міські осередки, це спільноти мовців з вищою освітою, освітяни, філологи, значною мірою журналісти і багато інших професійних мовців, так званих. Очевидно, ви питаєте про місцевості, де звичайно, можна так, про конкретні регіони, в живому побутовому мовленні можна почути літературну форму української мови. Найближче до цього стоять Полтавщина і Черкащина, оскільки ці регіони, ну, може, з прилеглими районами, є територіальною базою формування нашої літературної української мови, власне, на основі середньонадніпрянських говорів. Вона формувалася, але, на жаль, і в цих регіонах сьогодні значною мірою панує суржик і розмовні просторічні форми дуже помітні в мовленні цих мешканців цих регіонів, на жаль. Тому в чистому вигляді поки що, мабуть, це все-таки завдання тих, хто може пропагувати літературну мову, це завдання майбутнього, можна так сказати. Пане Дмитре, чому склалася така ситуація, що саме на побутовому рівні українська мова не популярна, її донині вважають сільською, якоюсь не суттєво яскравою, яка б могла презентувати тебе як особистість, коли ти розмовляєш нею? Ну, звичайно, тут залишаються ще пережитки попередніх епох, радянського часу, можливо, навіть ще глибших історичних часів. Хоча я не можу зовсім погодитися з вами, все-таки останнім часом це упередження, мабуть, відходить на задній план, і завдяки тому, що деяким політичним подіям, безперечно, якщо ми згадаємо помаранчеву революцію, те, що було після того, і впливові діяльності наших культурних діячів, діячів культури, письменників, артистів, зірок телебачення, до речі, які, ну, принаймні в ефірі хотілося б, щоб і в побуті були українськомовними. Такий вплив є, і дедалі більше людей сприймають українську як щось престижне, може навіть модне. Хотілося б вірити, що справді українська стане
в якомусь найближчому майбутньому модним і потрібним в житті кожної людини. А взагалі, як бути українцем, коли чітко сформована і узгоджена граматика української мови відсутня? Чому довіряти? Чи працює правописна комісія? Я знаю, що вносилися пропозиції і 99-го року, і 2003-го. На якому рівні ці пропозиції і ці новопрацювання? Загалом граматика української мови відпрацьована. Правопис, так, є пропозиції з реформування правопису, оскільки в чинному правописі є деякі, скажімо, недоопрацьовані місця. І крім того, існує, я б сказав, боротьба кількох правописних концепцій, серед них скрипниківка, тобто правопис 28-го року, так званий соборний правопис і чинний правопис. Ми знаємо, що скрипниківкою користуються українці діаспори, і вона досить популярна на заході України. Тоді чинний правопис, він в радянський час вважався єдино правильним, але сьогодні багато мовознавців ставлять під сумнів слушність такої думки. Отже, правописні питання порушуються і сьогодні. На жаль, правописна комісія нині не працює, з певного часу її діяльність припинили. Мені важко сказати, які там були мотиви в наших очільників, які приймали такі рішення. Так що зараз такі дискусії точаться більшою мірою десь в кабінетах мовознавців. Свого часу, так, була досить жвава дискусія і на телебаченні, пам'ятаю, були ток-шоу спеціальні присвячені питанням правопису. Ну, очевидно, теж тут політика зіграла свою роль і це питання відійшло на другий план з якогось часу. Ми бачимо сьогодні на полицях книжкових крамниць величезну формацію словників української мови, але усі вони різняться, здебільшого різняться. Це, можливо, різниця у наголосах, навіть у правописі. Чи є якась академічна норма, якій можна дійсно довіряти? Що брати за флагман, за ідеал? Ну, в наших умовах сьогоднішніх, коли є конкуренція в бізнесі, в тому числі в видавничому бізнесі, очевидно, важко казати про щось єдине, про якусь одну усталену думку. Є більш або менш авторитетні, більш або менш, можливо, визнані суспільством речі. Ну, так само словники, довідники, ті з них, які виходять під грифом академічних установ, це насамперед Інститут української мови та Інститут мовознавства Академії наук, це Мовний інформаційний фонд Академії наук. Я думаю, таким виданням слід довіряти більше, ніж тим, в яких немає таких грифів. Ну, і, звичайно, треба дивитися на прізвища укладачів, авторів, звертати увагу на те, наскільки ці люди відомі в науковому середовищі. Звичайно, що ніхто не заборонить зараз будь-якій людині, навіть не філологу і не мовознавцю, видати свій словник. Є такі приклади, коли люди абсолютно різних нефілологічних спеціальностей видавали словники, наприклад, термінів зі своєї спеціальності, наприклад, з медичної чи з фізики. І вони навіть деякий час мали популярність там в якихось колах. Ну, звичайно, що там дуже багато спірних речей як для мовознавців. Пане Дмитре, є питання до вас? Давайте послухаємо так, його. Будь ласка. У мене запитання до філолога. На вашу думку, хто із українських політиків є взірцем і володіє вишуканою і професійною українською мовою? Можливо, прем'єр, президент України чи народні депутати? Кого відзначили? Дякую. Дякую. Це дуже цікаве питання. Мене нещодавно питала одна людина, чи можна взагалі сучасних політиків вважати носіями зразкової мови, чи хоча б деяких із них. От, бачите, очевидно, ця тема виринає раз у раз. На жаль, таких зразків дуже мало. Я думаю, що більшість погодиться зі мною. Щодо президента, до речі, я сказав би, що президент України зараз
своїх публічних виступах демонструє дуже непогану, навіть сказав, близьку до зірцевої мову. Я не знаю, наскільки він українськомовний в побуті. Зрештою, це не так важливо. Важливо, що державний службовець такого рангу використовує літературну форму української мови. І хотілося б, щоб державний статус нашої мови справді реалізувався в цьому, щоб всі державні службовці, принаймні в рамках своїх службових обов'язків, користувалися українською мовою. На жаль, я хотів би сказати, що є у нас і міністри, і віце-прем'єри, і лідери парламентських фракцій, які взагалі жодного українського слова під час своєї роботи десь в ефірі, на прес-конференціях так і не сказали. Ну, я думаю, що це неповага до мови і просто, напевно, і порушення закону про державну службу, хоча, наскільки я знаю, там є вимога про те, щоб державні службовці володіли українською мовою, але нема чітких механізмів, як би це забезпечити, і нема санкцій, щоб карати порушників цієї вимоги. Останнім часом українською мовою поширюються англіцизми. Можливо, це з-за того, що ми намагаємося наблизитися до Європи. Але у такому разі, як можна зберегти чистоту української мови? Чи є якісь приховані, неприховані механізми, як їх використовувати? Мова – це живий організм, є такий досить уже затертий вислів. Ну, вона справді має здатності, як і будь-який організм, до захисту від чужорідних елементів, є імунітет в мови. Ми бачимо, що час від часу проникає велика кількість запозичень. Не всі вони залишаються в мові, залишаються ті, які справді потрібні. Ну, оскільки останнім часом дуже багато нових понять проникає в наше життя, особливо в таких сферах, які швидко розвиваються, економіка, бізнес, політика, техніка, особливо високі технології. Звичайно, що ці поняття якось треба називати або придумувати для них власні назви. А цей шлях досить непевний, бо не факт, що нова назва приживеться. Або перекладати, або, зрештою, найлегше і найшвидше – це запозичити вже готову назву. Тому найчастіше йдуть шляхом найменшого опору і запозичують назви. Якщо вони не порушують системи української мови, не суперечать її, я думаю, що нема нічого трагічного в тому, щоб ці англіцизми функціонували. Можливо, це буде певний перехідний період, поки вони конкуруватимуть з відповідними українськими назвами, якщо такі є, якщо відповідники є в українській мові. Потім мова все це відрегулює. Пане Дмитре, Вадим Колесніченко неодноразово закидав пропозиції щодо надання російській мові статусу другої державної. До чого це може призвести, на вашу думку? Так, очевидно, мова йде про славнозвісний закон про засади державної мовної політики. Наскільки я знаю, там зараз працює робоча група, чи вже завершили роботу, і буде якась нова редакція, будемо сподіватися, значно виваженіша, бо величезний шквал критики був на адресу цього закону. Щодо другої офіційної мови чи регіонального статусу якоїсь мови, крім української, я вважаю, що в умовах двомовності чи багатомовності це може бути, якщо так абстрагуватися від українських реалій. Але в Україні така ситуація, що російська мова і так є домінантною. Не секрет, що принаймні значна частина, якщо не більшість українців, розмовляє російською мовою в побуті, тобто є російськомовними. Тому чому ми маємо давати якісь додаткові преференції, переваги тій мові, яка і так переважає, і при цьому не забезпечувати достатньо захисту тій мові, яка фактично страждає від цього, тобто державній мові, як це не парадоксально, я думаю, що це якась дивна ситуація. Треба захищати ту мову, яку треба захищати, а не ту, яка і так наступає і ще й має потужну підтримку з боку сусідньої держави, яка цим користується, яка використовується як засіб своєї геополітики. Тому в наших умовах, я думаю, що ні регіональний статус, ну, в тому вигляді, про який це записано в законі, ні тим паче друга офіційна чи державна мова не можливі. Це неприпустимо. Це просто призведе до того, що ще більше людей будуть розмовляти російською мовою. Тут мають бути якісь інші інструменти і, звичайно, мають бути прописані в цьому законі механізми, щоб стимулювати, спонукати і заохочувати, найголовніше, людей розмовляти українською мовою. Економічні якісь
заходи, мабуть, в сфері оподаткування, не в останню чергу. Це доплати для тих, хто використовує українську мову в своєму професійному, в професійній сфері. От такі речі, бо найбільше мову підтримують матеріальні стимули, це вже доведено в багатьох країнах. Дякую, пане Дмитре. Ще раз вас зі святом і бажаю усім нам, щоб наша українська солов'їна була популярною у нашій державі. Дякую. Ну що ж, це був власний погляд на телеканалі «Рада». Ми говорили сьогодні про мову, про українську мову із кандидатом філологічних наук Дмитром Данильчуком. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.